Основною важливою умовою для того, щоб були підписані декларації пацієнтів з лікарями, є те, щоб заклад був зареєстрований в системі електронного здоров'я, тобто в системі eHealth. На сьогоднішній день з усіх закладів охорони здоров'я у нас є 4 заклади, які на сьогодні поки що не зареєстровані в системі електронного здоров'я. Це Волочиський район, це центри Наркевицький центр первинної медико-санітарної допомоги, Меджибіський та Чорноострівський. Однією з умов для того, щоб підключився заклад до системи електронного здоров'я, є наявність ліцензії на медичну практику. Поки що, якби це є новостворені центри, у них ліцензії на медичну практику немає.